Надобавок найліпші коні були на пасовиську. В аулі лишилося тільки 50. Вони не скажу, що вітроноги, а все ж таки треба здоганяти. Всі їсті, що патрулювали перед хатою, пустилися чвалом у сторону пасовиська. За ними чвалом інші. Так що в аулі не лишився ні один кінь курдів. І ті, що в аулі не мали коней, бо їх вигнали були на пасовисько, побігли за їстями пішки. Поїхали і побігли всі. А в аулі лишилися тільки старі і немічні діди, жінки й діти. Лишився також той, для котрого кровна месть була важніша, чим його коні. А він, покинений товаришами, сидів з рушницею в руці і пильно вдивлявся у фірту хати, в котрій заперлися ті, що з зубами собаки вбили його батька. Біля нього стояли ще три наряджені рушниці. Севенький вертав до товаришів, затираючи руки з задоволення. «Помогли нам ті татари, котрих ми викопали з землі», – сказав. «Займили табун курдів і з ним втекли. Всі курди, з винятком одного, що засів на нас з рушницею, пігнали відбивати табун». «Тим ліпше для нас». «Ще ліпше для мене», – сказав Мортон. «А чи отаман поїхав на білім коні?» «Ну де ж би він на таке ризикував такого коня?» «Почвалав на карім. Отже, в дорогу». «Їдьте й не озирайтеся, бо як усі вороги від'їхали, мені не грозить ніяка небезпека. Лише хвилину підожду тут і почвалаю за вами». По хвилині ціле товариство було за муром, поринаючи в рожах, за рожами ще в вищих кущах. Мортон потяг свого коня за собою аж до діри в мурі отамана. Розкривши мур вгору до висоти коня, взяв аркана і увійшов на подвір'я до білого коня. Відселив уздечку від жолоба, приселив до неї аркана, вивів коня за мур і другий кінець аркана прив'язав до своєї кульбаки. Скочив на свого гнідого і почвалав слідом за товариством. Товариство дожидало Мортона в лісі. Севенький уже стурбувався, бо, глянувши люнеткою в сторону аулу, не побачив Мортона. Немало здивувався, коли сей виринув з кущів, ведучи на аркані ще другого коня, білого, як сніг. І товариші стояли з широко розплющеними очима, коли Мортон під'їхав ближче. «Яким способом цей кінь попав у ваші руки?» – Севенький спитав. «Як попав, так попав», – бовтнув Мортон. «Їдьмо далі, щоби ті чорти не над'їхали і не відобрали». «Скажіть, бодай коротко, двома словами. Як ви дістали його?» «Куди нам дорога?» – Мортон спитав, будь-то би недочуваючи. «Туди, Ідсходові. Ви ще не сказали нам?» Мортон, не відповідаючи і не слухаючи, пустився вперед. Севенький переймив його і загородив дорогу. «Ви так згорділи, що й говорити з нами не хочете?» «Ви все докоряли мені», – Мортон став сідити згорда, що я вибрався в турецькі краї з одною англійською мовою. Я все відповідав вам, що англієць не потребує знати ніякої мови, бо цілий світ прочвалає на одній своїй власній мові. Ну, тепер показалося, що моя була правда. Я промовив до цього коня по-англійськи: «Ходи зі мною, заведу тебе до Англії, маю гроші». Кінь скоро все почув, перескочив мур і почвалав за мною. «Коли так, то нехай же та ваша мова і покаже вам і вашому коневі дорогу до Англії. Я з моїм товариством поїдемо в противну сторону. Прощавайте!» Мортон розсміявся і розказав, як то було. Почвалали далі. І не попасаючи, гнали аж до самого смерку. «О, хіба погоні вже не потребуємо боятися?» – промовив отець Клементій. «Заки курди вернули або ще лише вернуть з погоні за своїми кіньми, минуло або мине тільки часу, що вони самі втратять надію переймити нас.
а я вже не годен вдержатися на коні. Щоби отаман не трібував відібрати того білого коня, або щоби син загризеного борзим курда залишив думку пімсти, то попросту немислиме, Сивенький відповів. Ну, все ж таки, ми безпечні, бодай, до завтрашньої днини. Не лише ми, але наші коні мусять відпочити. В цім лісі переночуємо. Мортон хотів далі їхати, бо потерпав за свого білого. На замітку, що його араб уже потикається, відповів, що поїде на білім, бо сей не показує ніякої втоми. Скочив з коня, здоймив кульбаку і хотів закласти на білого. Сей, як лише побачив, що кульбака йде на нього, станув у дуба. «Ви його не окульбачите! Прорве аркана і втече!» Сивенький перестеріг Мортона. Мортон не послухав. Кульбака підскочила в один бік. Мортон покотився по траві на другий бік. Щастя, що кінь вдарив лише в грішне тіло, не в голову або в груди. «Тьху! Хоч і білий, а такий як найчорніший чорт! Лишаюся ночувати з вами!» Переночували і досі та пустилися далі, широкою долиною ріки. Сивенький і Мортон час від часу оглядали люнетою перебуту дорогу і узбіччя гір по одній і другій боці долини. Ніяка погоня не надходила. Отець Клементій їхав побіч Сивенького. «Перепалки з курдами не позволили нам спитати Ваулі, чи не бачили кого подібного до мого Івана», – промовив, зітхнувши. «Ми вже недалеко Асахаду», – Сивенький відповів. «Мабуть, вже за сею горою, що перед нами. Може, там попадемо на початок його тропи? Я так неначе би вже й бачив її». «Марна надія!» «Ну, щоправда, і я не дуже вірю, щоб то був ваш син». «Хто такий?» – отець Клементій перебив, затрусившися. «Мені Шамай балакав про якогось молодого чужинця, котрого вели до якоїсь в'язниці. Як звався той парубок і куди його завели, Шамай не знає. Можливе, що знає його бей. Завтра або ще нині вночі будемо у нього». «Мій син у в'язниці? Цілий рік? Ще ж не знаємо, чи то справді ваш син. А хто ж інший міг би бути? Якби то не був Сторонський, то Шамай знав би, хто він». «Ну, Шамай казав, що то якийсь московський шпіон. Як його взяли за московського шпіона, то він безпечно, мій Іван. Тут люди не знають різниці між москалем і українцем. Кожний християнин, що під московським царем, на їх думку москаль. Дав би Бог, щоб то був ваш син». «Дав би Бог, щоб мій син був у в'язниці, як шпіон?» «Ну, ліпше у в'язниці, як валятися кістьми по степу. Як то він, то з в'язниці видобудемо його». «Перед нами якісь їсті!» – крикнув Мортон, дивлячись крізь люнетку перед себе. «Може, то курди переймили нас і беруть у два огні?» «Подивлюся», – відповів Сивенький. «А ви гляньте позад себе, чи й відтам не йдуть?» «Ну, сумніваюся, чи ті, що перед нами курди, щоби переймити нас, непомічені нами мусили б обійти се пасмо гір ліворуч. Хоч би й мали найліпші в світі коні, не встигли б зробити цього до сієї пори. Перед нами, мабуть, татари, орди Орбея». «А за нами нема нікого», – сказав Мортон, відіймаючи люнетку від очей. «Ну, татари Орбея перед нами чи ні, а я скрию мою добичу. Білий кінь – лакома річ. Їдьте далі, а я тут знайду якийсь скриток. Як небезпеки для мого коня не буде, звістіть мене про се двома стовпами диму. Одним високим, другим низьким». Мортон чкурнув у кущі, ведучи за собою білого коня. Товариство поїхало далі. Сивенький раз у раз прикладав люнетку до ока. «До нас чвалає 30 їздців. Одяг, мабуть, татарський. Вступімся й ми в кущі». Товариство в'їхало в гущу. Недовго ждали,
над'їхала ватага татар. Між ними був Шамай. «Ти вже тут?» – крикнув Сивенький, висуваючися з кущів. «Ти дома ще не був?» За Сивеньким висунулася решта товариства. «Сефенді!» – Шамай крикнув урадований. «Богу дякувати, що бачу тебе здорового!» «Я з моїми товаришами загаявся був, бо ми гнали до Асахаду цілий табун коней. Отже, я гадав, що ти з твоїм товариством випередиш нас. Ми вернули домів нині перед 3 годинами. Нас стурбувалося, що ви ще не над'їхали. Ми були між молотом і ковадлом. Нам треба було рушити проти погоні, яка йшла відбивати табун. І треба було виїхати назустріч вам, бо, як ми гадали, і вам потрібна підмога проти курдів. Ну, на балачку з Беєм небагато було часу, отже я коротко розказав йому, в чим діло. Він вояків усіх поділив на 2 половини. Одну половину повів проти погоні, що пішла за нами, все по тім боці гірського хребта, а другу половину зі мною вислав вам навстріч. Моя ватага – то передня сторожа. За нами йде решта. Як ми приїдемо з вами, Закибей верне, то я маю завести всіх вас до його палати. Чи ти не питав його про того молодця, ув'язненого за шпигунство? Сивенький спитав, бачучи, що отець Клементій нетерпеливо обгризає нігті своїх пальців. Не було коли багато балакати, бо зараз по розмові з Беєм, не зіскакуючи з коней, я з відданою мені ватагою пустився вам назустріч. Я лиш кількома словами згадав йому про це, впрочем, не розказуючи йому, в чим діло, бо не було коли. Бей знає, що той ув'язнений ще живе і в якій він тюрмі. «Чи ваш син, панотче, був назначений?» Шамай спитав Клементія. «На чолі, над лівим оком, має невеликий шрам від черкеської шаблі. І той в'язень має такий шрам над лівим оком. Навскіз, згори, вниз, уліво». Старий зісунувся з коня на коліна подякувати Всевишньому за те, що навів його на тропу пропавшого сина. Сивенький вислав Нумана Помортона, і товариство пустилося далі під проводом Шамая до Асахаду. На тропі пропавшого. Асахад – найбільший аул татарської орди Орбея. Був від кількох кроків над рікою Арас, у половині дороги з Ерзеруму до границі Корсу, турецької провінції на Кавказі. А всередині аулу на горбі стояв сарай, себто палата Бея, по-нашому князя цієї невеликої орди. Ця палата не дуже подобала на палату ще й княжу, бо була построєна не з тривкого матеріалу. Орда Орбея була народом скитальців, що, живучи головно з випасу худоби, не сиділа постійно на однім місці. Скоро почула, що десь є вільне місце з ліпшими пасовиськами, покидала свій аул і переносилася туди. Отже, триваліших домів не виплатилося строїти. Все ж таки хату Бея називали сараєм, бо в ній жив князь орди. А в селямліку, себто в гостинній сараю, сиділа на подушках і коврах, попиваючи каву і курячи люльки, товариство зложене з 6 осіб, одягнених з Турецька. То були Сивенький і його товариші. Окрім них, був там ще один татарин з Асахадської орди – Шамай. Вони дожидали Бея, котрий вже вертав з походу проти курдів. Коли на вулиці щинився гамір, Шамай вибіг з хати і по хвилі війшов назад з високим статним татарином. Сивенькі товариші підвелися. То був Орбей. «То ти, Юсуф Паша?» – татарин спитав, приступаючи до Сивенького. «Я вже багато знаю про тебе. Шамай розказав мені. Ти бачився з моїм приятелем Місахом? Маєш від нього письмо?» Сивенький подав Орбеєві письмо. «Сідайте», – Бей сказав, сідаючи сам.
Вибачайте, що таки зараз прочитаю письмо, бо я дуже цікавий, як стоять його діла. На добавок у тім письмі безпечно буде щось також і про вас. Товариство розсілося назад на подушках і коврах, Бей став читати. Прочитавши, звернувся до Сивенького. Спасаючи Місаха, ти зробив велику послугу не лише йому, але й мені, і моїй орді. Ти прислужився цілій Ерзерумщині. Яким способом? – спитав Сивенький. Таким, що поміг Місахові пробратися до ангорського валі. Той валі був щирим другом Місахового батька. Він чесна і справедлива душа. Він любимець султана. Місах розкаже йому все, що знає про нашого валі, про його злого духа, нашого Макреджа. Той Макредж – голова судового трибуналу, ще чорніша душа. Він – головний виновник усіх тих кривд, які діються підданими султана в нашім вілаєті. То ненаситний звір. На кожного, на цілі аули і на цілі племена – вигадує якісь провини і якісь злочини. Хто не дасть окупу, той йде під суд і пропав. Тепер, коли Місах в Ангорі, про все те буде знати знадолі Казіаскері, себто найстарший суддя Малої Азії. І султан буде знати. Мортон, котрий з усього того не розумів ні слова, нетерпеливо вертівся на своїй подушці. Нарешті не видержав, і перебив розмову, звертаючися до Сивенького. «Чи ви вже сказали йому про коня? Продасть?» «Мій товариш, Мортон Бей з Лондона, хотів би купити білого арабського коня. Але такого білого, як крила ангела», – промовив Сивенький до Орбея. «Він годен заплатити, бо в нього гроші і сміття». Очі татарина заіскрилися. Вдарив рукою по шаблі і схопився на ноги. «Білого коня?» – крикнув. «Білого коня ніхто не продасть, хоч би їх мав 10. Впрочем, такого коня тепер у наших сторонах нема. Був у мене. Я хотів дарувати його султанові, щоби при тій нагоді пожалуватися на його заступника, що руйнує нас. Але коли той кінь був у дорозі до Ангори, впав у руки курдів, заплічників валі. Шамай вже розказав тобі, як це сталося. Завтра-позавтра піду на тих курдів з цілою моєю ордою. Як не знайду у них мого коня, то виріжу цілий аул конокрадів. Гадаю, що ти з твоїми товаришами підеш зі мною, і ти маєш якісь порахунки з тими курдами». «З тобою не піду». «Що?» – Бей крикнув, визвірившися на Сивенького. «Чи ти мій ворог? Чи такий трус?» «Дай договорити». «Не договорив, бо не хочу нічого чути. Шуруй з моєї хати. Як зараз не вступишся ти і твої товариші, прикажу вигнати нагаями. Шамай, іди до людей, що вигнали би сих влізливців. Гнати їх аж поза межі наших пасовиськ!» Шамай скочив між Сивенького і Бея, котрий вже вихопив шаблю з піхви. «Бею, – промовив, – ти кажеш вигнати їх, бо ти не дав йому договорити. Твої гості не підуть до курдів відбивати коня, бо і ти не підеш». «Не піду? Зараз іду!» «Не підеш, бо кінь вже тут, у твоїй стайні. Ті твої гості, котрих ти кажеш вигнати, відбили коня і привели сюди. Що ти плетеш?» – крикнув Бей, позираючи блудним зором то на Шамая, то на Сивенького. «Кінь у твоїй стайні», – Сивенький потвердив. Бей як не стрибне проміж своїх гостей, так що Мортон аж впав на землю, та й з хати, та до стайні. Гості і Шамай а вийшли повагом за ним. Бей вивів коня зі стайні і голубив його. Це тривало добру хвилю. Коли вже налюбувався конем, Бей з тривожно покірним лицем приступив до Сивенького. «Я тяжко обидив.
оскорбив тебе, промовив. Ти тепер мій ворог? Я цілком не обидився, Сивенький відповів. Я чоловік бувалий. Знаю різні народи, знаю їх звичаї. Я відаю, яка то у вас обида, коли ваш гість не є ворогом ваших ворогів і у вашій потребі не хоче важити власним життям. Чи сей біснуватий татарин того сказився, що я хочу купити його коня? Спитав Мортон, котрий не розумів розмови Сивенького з Беєм, отже й не знав, чого Бей впав у таку лють. Я ще не сказав йому, що ви хочете купити саме його коня. Ну, скажу, аж до решти потахне його збентеження. А як ти дістав цього коня? Спитав Бей. Багато розказувати. Вернім до хати. Всі вернули до селямліку і посідали. Служба принесла свіжої кави і наново понапихала люльки. Сивенький розказав, яким способом Мортон викрав з аулу курдів коня і як привів його аж сюди. Тепер він хоче цього коня купити. Бей здригнувся і глянув на Мортона. Довго призирався йому. «Чи той англієць помилений?» – спитав Сивенького. «А чи лише помилені купують такі коні? Він купив би і два, і більше, якби такі були тут на продаж. Я вже тобі казав, що у нього гроші те саме, що в мене або у тебе сміття. Не тому, думаю, помилений, що купує такого коня, але що купує сього коня. А кінь має яку хибу? Для мене має ту хибу, що він був мій, що його відоймили від мене курди, а від курдів відоймив англієць. А він хіба помилений, коли купує свою річ, коли хоче заплатити мені за свого власного коня? Якби я мав грошей, тільки-кілько той кінь вартий, то відкупив би від нього коня назад. «Ага, тепер уже розумію тебе», – сказав Сивенький, сміючись. «Бей не продасть вам коня», – Сивенький звернувся до Мортона. «Бо каже, що то ваш кінь». «Мій? Відколи? Яким способом?» «Ви вкрали його курдам, отже, а він ваш. Поки хто інший не вкраде вам». «Я не конокрад. Ще якби був не знайшовся законний пан коня, то я був би задержав собі, бо не годиться украденої річі лишати в посіданню злодія, ані випустити в степ, щоби здичів або вовки з'їли його. Коли ж знайшовся законний пан вкраденої річі, то треба її віддати йому». «Так водиться у вас, в Англії. А тут інший край і інші обичаї. Бей коня не прийме від вас, як ви хочете його віддати. Прийняв би, якби ви продали йому або дарували. Але у нього, мабуть, грошей нема, тільки такий кінь коштує. То я коня дарую йому, але з тим, що він мені його продасть». «Ну, із цього, міркую, не буде нічого. Як ви коня даруєте йому, як кінь вже буде його, то він не продасть його за ніякі гроші. Впрочем, дає все, що має. Якби треба було, то й своє життя. «Нам нічого не треба», – Сивенький відповів, «окрім помочі в однім ділі. Мому найстаршому товаришеві, панотцеві Клементієві, пропав син. Ти бачив його?» Бей вдивився в старого красія. «Я справді бачив такого, що подобає на твого старого товариша, такого, що міг би бути його сином, але той, котрого я маю на думці, московський шпіон». «Впевняю тебе, що він ані шпіон, ані взагалі москаль, хоч жив під московським царем.
Він такий же запорожець, як я. І москалів любить так само, як я. А де ти бачив того, як кажеш, шпіона? В моїй аулі, як його вели з Ерзерому. А знаєш, куди завели і чи живий? Не скажу. А я й не питав, куди його ведуть. Знаєш, чи добре мого валі, міркую, що він держить в'язня за те, щоб за нього дістати окуп. А як в'язень ще живий, то він безпечно ще в руках валі. Ну, в якій глухій закутині, щоб вість про в'язня не знайшла до Стамбула. Якби в Стамбулі знали, що в Ерзерумі в'язнять московського шпіона, то зажадали би звіту про нього. І валі не міг би торгувати ним у свою власну користь. Не міг би взяти окупу. А не міг би ти провідати, куди мого сина завели? Спитав отець Клементій. В сусіднім аулі є чоловік, котрий вів арнавтів валі з в'язнем. Примітка. Арнавти – жовніри, татарські. А він буде знати, бодай, перший постій. На решту мусите самі відпитати і по нитці зайти до клубка. Я зараз вишлю гінця по сього чоловіка. Завтра досвіта буде вже тут і розкаже вам, що знає. Або ні, ніхто не повинен знати, що ви йдете визволяти в'язня, що між вами і нами є щось спільне. Я сам поговорю з тим чоловіком, і все те, що він мені скаже, переповім вам. Ви здорожені, і я втомлений. Пора спочати. Я відійду, а служба заведе вас до ваших кімнат. У турецькій кріпості. Коли гонець від'їхав, беручи зі собою письмо Севенького до Місаха, ціле товариство вирушило до Бурди, а в Адані лишився тільки Нуман. Щоби в Бурді всі мали їх за турків, Мортон зобов'язався у приявності чужих не говорити. А він будь-то би дав обід, що поки не відвідає гробу пророка, буде німаком. Подорож тривала цілий тиждень, бо зараз по їх від'їзді знов настала злива і годі було ріку перебрести. Мусили коло броду вижидати до гідної хвилі. Нарешті, виїхавши з лісу, побачили на скалистім узгір'ю якісь руїни. То була кріпость Бурда. Цей найбільший і найліпше удержаний будинок буде, мабуть, тюрмою, в котрій сидить попович, промовив Мортон, очевидно, по-англійськи. «Ви вже забули, що ви німий?» – скартав його Севенький. «Коло нас нема нікого чужого. Але в кожній хвилині може з'явитися. Вискочити з заваленої хати. Ось, уже біжать до нас арнавти. Тут кріпость. Отже, вони, мабуть, будуть питати нас, хто ми. Збіглося яких 15 жовнірів-арнавтів. Вони окружили мандрівників і не пускали далі. «Хто ви?» – питали. «Покажіть документи». «А котрий з вас письменний?» – спитав Сивенький, витягаючи з-за пояса якусь грамоту. На це питання не дістав від жодного з арнавтів відповіді. «Заведіть нас до вашого отамана. Йому розкажемо, хто ми», – промовив Сивенький, приказуючи. Окружене зазброєними арнавтами, селе товариство під'їхало до великого будинку, про який згадав був Мортон. То була касарня арнавтів і в'язниця. Перед будинком стояв високий турецький офіцер. «То, може, ти комендант гарнізону всієї кріпості?» – Севенький спитав, поклонившися. «Я? А хто ви? Звідки? Куди і чого?» «Я Юсуф Паша. Це мої товариші. Ось мій пашпорт зі Стамбула». Севенький подав грамоту. Офіцер прочитав і низько поклонився. «Ти Мір Іліно? Баша з одним хвостом? Вибач, ефенді, що мої арнавти обскочили вас, як звичайних волокитів. Вони така дич, лише сором роблять мені». «Хіба ж я не знаю, які арнавти? Чи я їх не мав під моєю командою?» «Вступіться мені з очей!»
крикнув офіцер до арнавтів. «Другим разом ліпше приглядайтеся, хто приїхав!» «Ви лише в переїзді чи задержитеся в Бурді?» – звернувся до Сивенького. «Може, будете ночувати в гостинниці?» «Ми гадаємо задержитися тут тиждень або й довше», – Сивенький відповів. «Сюди мають приїхати купці з Ардагану. Будемо дожидати їх. Я чув, що гостинниці тут дуже негарні. Ми воліли би наймити цілий дім, якби був такий». «Цілий дім? Такий, у котрім, кромі вас, більше ніхто не мешкав би? Ні сам Газда? Такої хати тут не знайдете». «Газда міг би мешкати, але ніхто більше. Тільки Газда з родиною». «Такий дім є. По сій касарні і сараю Метеселіма – найкращий дім в Бурді». «Далеко відси?» «В Бурді ніякий дім не є далеко відси. Той дім, про котрий говорю, найближчий». «Вся касарня? Чи, може, в'язниця?» Сивенький спитав, гадаючи, що командант арнавтів загадав ціле товариство ув'язнити. «Не касарня, сусідний дім. Той від касарні відділений садом». «А чия то хата?» «Селім Аги». «А кілько там вільних кімнат?» «Чи є стайня?» «Де ми тримали би наші коні, і кілько той Селім Ага взяв би за тиждень?» «Є 4 вільні кімнати з вікнами на сад. І стайня є. А за тиждень ви заплатили би 10 п'ястрів». «То недорого. Але мене до цієї хати не тягне. Заблизько касарня і в'язниця. Крики арнавтів і арештантів, ще коли б'ють їх, то не спів соловея». «Не буде крику. Газда сеї хати, той Селім Ага, то я. Я командант арнавтів, пан життя і смерті арештантів. Прикажу їм бути тихо. Говорити і дихати заголосно забороню їм». «Ну, коли так, то ходім оглянути хату». У сінях на землі сиділа стара баба з дошкою на колінах. Різала цибулю. «Мерсіно!» – Селім промовив до неї весело. «Сей ефенді Юсуф Паша наймив на цілий тиждень для себе і своїх товаришів 4 вільні кімнати в нашій хаті». Коли баба почула «Паша», схопилася і стала Сивенькому пильно призиратися. «А він справді щонайменше міри ліно», замітила. «А вже заплатив? Кілько?» «Ще не заплатив, бо ще не бачив якісь кімнати. Ще не знає, чи буде з них вдоволений. Як лишиться в нас, то за тиждень заплатить 5 п'ястрів. Зараз дам тобі всі 5. Ну, ти знаєш, що я всі гроші зараз передаю тобі». Селім Ага заправив був 10 п'ястрів. І Сивенький згодився заплатити стільки. Коли ж Селім тепер перед бабою затаїв половину комірного, Сивенький догадався, що той командант арнавтів сам під командою Мерсіни і мусить віддавати їй усі свої гроші. Щоб мати якийсь гріш на свої власні потреби, про котрі, очевидно, Мерсіна не сміла знати, він затаїв перед нею половину приреченого Сивеньким комірного. Сивенький скинув на нього оком на знак, що зрозумів його. «5 п'ястрів?» – скричала Мерсіна. «5 п'ястрів за 4 кімнати? І за 7 днів?» «Ну, вони сказали, що дадуть 5, бо ще не знали, яка то хата», – звинявся Селім Ага. «По обзоринах, може, дадуть більше. Впрочем, не забувай, що такі пани, окрім плати, дають бакшиш». «Даєте бакшиш?» – баба спитала Мортона. Мортон покрутив головою і показав на Сивенького, щоби з ним розмовилася. «Він німак?» – спитала. «Я ще не бачила німого купця». «То дуже побожний чоловік», – відповів Сивенький. «Поклявся не говорити, поти поки не побачить гробу пророка». «Отже, то побожний паломник? Ха, я такої штуки не втяла би, щоби так довго держати язик за зубами».
Так, він дуже побожний. Язик держить за зубами, і коли не їсть, у нього рот усе зачинений. Але зате він не держить руки в кишені. Витягає її дуже часто, не зачинену. Як йому сподобається твоя хата, то зараз дасть тобі, крім комірного, ще й бакшиш. Міркую, ще 5 п'ястрів. «Ефенді!» – крикнула. «Твої слова пахнуть рожею і гвоздиком. Твої уста розумніші і мудріші, як писав того Селімаги, котрий не сказав тобі зараз, що його панею і панею сеї хати є Мерсіна, котра приведених ним комірників могла би...» Свенті узяв усі 4. По одній для себе, Мортона і отця Клементія. 4-ту для ковтюків. Вийшли до саду. Був дуже занедбаний. Кілька дерев і бур'ян. До саду припирала касарня. Саме її в'язничний бік. Все було дуже корисне для цілі, для якої товариство Свенького сюди приїхало. Щоб відвернути від себе всякі підозріння, Севенький зовсім не показував одушевлення садом. «Правда, гарний сад», – промовив Селім. «Ви могли би цілими днями сидіти тут у холоді дерев серед найрізніших запахів різних цвітів. За дурних 10 п'ястрів. Мерсіні скажу, що за 5, і за малий бакшиш для неї». 10 п'ястрів і бакшиш для Мерсіни?» – Севенький спитав. «Це небагато». «Було би небагато, якби не те, що тут вікна в'язниці. Тут хіба наші коні могли би стояти?» «Очевидно, що могли би. Ну, впрочем, іншого приміщення для них немає, бо стайня завалена. Як приречеш мені, що в'язні не будуть непокоїти нас своїм криком, то остаточно візьму сад для коней. Дам, як жадаєш, так, як за хату, 10 п'ястрів. Хата і сад разом 20 п'ястрів. Севенький сягнув за пояс по гроші, але Мортон випередив його. Вихопив з-за пояса гаманець, відчислив 30 п'ястрів і мовчки передав їх Селімові. 20 маєш за хату і сад, промовив Севенький. До того 10 бакшиш. Ще я додам тобі від себе 5. Разом маєш 35 за перший тиждень. Мерсіна також дістане бакшиш. Селім не вірив своїм очам. Довго держав гроші на своїй долоні і позирав на них. Аж по хвилині відрахував 25 і всунув їх за халяву. З 10 побіг до Мерсіни і передав їй. Маєш 5 п'ястрів за хату? 5 засад. Це ще не все. Ще й бакшиш дістанеш. Ціле товариство вернуло до хати. У сінях Мерсіна мішала в казані щось, неначе юшку, неначе рідке тісто. «Все для тебе», – Севенький промовив, даючи їй 10 п'ястрів. «Ще раз так, як за хату?» – скрикнула врадована. «Ефенді, такому, що дає подвійно? Аллах віддасть 100-кратно. Аллах твій великий довжник, такий, що довги совісно сплачує. Наша хата принесе тобі велике щастя. І я ваш довжник. Моя голова в тім, щоб вам усім було в моїй хаті так добре, як праведникам за пазухою Авраама. Відпочніть у кімнаті Селіма». Пішли за Селімом до його кімнати. Кімната була простора, але порожня. Лише під одною стіною був розстелений старий килим. На стіні висіло дещо зброї. За хвилину Мерсіна принесла трохи кави і почала наливати її гостям у черепки з яєць. «Правда, що мій Селім практична голова?»
промовили Мерсіна. Наші чарки витовклися, отже, він і його гості п'ють чарок, які нічого не коштують, бо їх несуть курки. Гості випили, а Селім узяв шкаралущі з рук гостей та обережно поклав назад у кут. «А правда, що мій винахід практичний?» – спитав звернений до гостей. «Наліпші чарки моєї плати не вистане. Місячно належить мені 330 п'ястрів. Але вони чогось до мене не доходять. Я тут сиджу з моїми албанцями 11 місяців і 11 місяців жду на мою плату. І албанці ще нічого не дістали. Мотеселюм все каже мені, що гроші ще не прийшли з Ерзерому, що і він, хоч довше сидить тут, як я, ще не дістав ніякої плати. А з чого ж ти жиєш? А з чого жиє Мотеселюм? А все, чого нам треба, беремо на кредит. А люди не бунтуються? Бунтуються? Ха, а від чого мої арнавти? Хоч незабаром і арнавти не поможуть. Заможніші вже геть усі повтікали відси, а бідаки небагато можуть покредитувати. І на силу не візьмеш від них, бо що мають, то ховають перед нами, як перед злодіями. А чи в бурді можна купити пару килимів і якої посудини? Ти даєш нам порожні кімнати, нема на чим сісти, на чим спати. Покажу тобі крами, але не піду з тобою, бо купці не показали б тобі нічого. Вони потерпали би, що я схочу ті річі взяти собі на кредит. Ну, сказали б, отже, що не мають ніякого товару. А я сам піду до міста і знайду тих купців. О, то добре. Я піду до Мотеселіма і скажу йому, яких маю гостей. Бурда кріпость, отже, Мотеселім мусить знати, хто сюди приїхав і лишається тут якийсь час. А що сказати йому, якби хотів запросити тебе до себе? Ну, скажи йому, що я хочу бути у нього. Спитай, чи прийме мене. А він кожного прийме. І кожний, що в бурді задержиться на пару днів, повинен у своїм власнім інтересі відвідати його. Але? Що але? Він не кожного прийме ласкаво? Він прийме кожного. Але він не дістає своєї плати. Як не буде у нього яких купців з дарунками, то наїсться сорому. Бо не буде міг гідно прийняти такого гостя, як Мір і Ліно. Ну, якось то буде. Йди до нього і зголоси нас. Селім Ага відійшов. Мерсіна пішла далі мішати брагу в казані. «Чи вже можу говорити?» – спитав Мортон. «Міркую, що лишаємося тут?» «Лишаємося», – Севенті відповів. «Я піду до міста купити пару килимів, щоб було на чим спати. Також куплю трохи посудини і яких харчів». «Купіть, купіть», – сказав Мортон. «Я за все плачу, маю гроші. Піду з вами». «Але не забудьте, що ви не говорите». «Не буду. Ви купуйте, я плачу». «І я піду», – обізвався отець Клементій. «Добре, що Селім не добачив, що ви подобаєте на його в'язня. Він так був зайнятий торгом зі мною, що й не мав часу призиратися вам. Хочете, щоб хто інший доміркувався, що в'язень ваш син? Добре було б, щоб ви зараз пішли до вашої кімнати та взагалі нікому не показувалися. І Селімові – ні». «Ви добре радите. Піду до моєї кімнати і буду сидіти як в'язень, не переступаючи порога». Севенький Мортон вийшли. У сінях Мерсіна пильно колотила брагу. «А це що таке?» – спитав її Севенький. «Юшка для в'язнів», – відповіла. «Я їх кухарка». «А з чого та юшка?» «З муки і води». «Вся мука якась дуже темна». «Добре, що не чорна. Хто таким драбогам давав би ліпшу? Впрочем, у світлицях арештантів так мало світла, що вони і не бачать, біла юшка чи чорна». «Але, може, їх язик чує, смачна чи ні?» «Смачна? Ха! Чи її для смачного привели сюди? Як їм не смакує, нехай не їдять. Вони мають право мати свій власний харч. Як хто з них дасть мені гроші на харч, то дістане від мене ліпший».
А може будь-хто дати їм наліпший харч? Очевидно, але в мої руки. До їх рук не вільно нічого давати, бо підкупили би темничника і втікли би. А темничника так легко підкупити? Як кожного, про кого султан чи валі забув, так що сарака мусить жити лише з хабарів і бакшиша. Чи ті, як кажеш, світлиці твоїх в'язнів можна бачити? Можна, як темничник дістане доброго бакшиша. А тебе впустять без бакшиша, бо я йому скажу, що ти баша, котрий приїхав на обзорені в'язниці. Я, може, скористаю з твоєї доброти, але аж верну з міста. Отже, я не занесу їм тепер тої юшки, бо хочу, щоб ти таки ще нині пішов зі мною на ті обзорини. Це може бути тільки тоді, коли я в'язням даю їх полуденок. Але не хочу, щоб вони для моєї химери так довго ждали на свій полуденок. Занеси їм, як щоднини. Як прийдеш від них, купи в місті готового хліба, дактилів і кави. Коли я верну з міста, підемо до в'язниці. Занесемо їм хліб, дактилі і каву. Ось, маєш гроші на купну. Севенький дав їй пригорщу монети і вийшов на вулицю з Мортоном. Там перед хатою стояли ковтюки з кіньми. «Я наймив всю хату», – Севенький промовив до них. «Коні заведіть у сад. Нехай Василь лишиться з кіньми, а Юрко піде з нами». По хвилині Василь вийшов, і всі три пішли на базар. Скоро знайшли і купили все те, що їм було потрібне. «Я напився би доброго вина», – промовив Мортон, коли вийшли з посліднього краму, і вже ніхто не міг його почути. «Гадаєте, що я? Ні», – Сивенький відповів, сміючись. «І наші товариші не від того, але ж ми турки, а туркам не вільно пити вина. Ну, хіба би зайти до якого жида, у котрого і турки купують заборонений напій потайно? А ходім до цієї кав'ярні». Сивенький не помилився. Дістали вино ще й не согірше. «А чи ваш Мутиселім п'є вино?» – спитав Сивенький. «Не скажу». «Шкода. Я хотів для нього купити кілька фляшок». «Ну, коли ви не знаєте, то, мабуть, не п'є. Якби пив, то купував би у вас. Бувайте здорові». Склепар нахилився до уха Сивенького. «Тепер не п'є, бо немає за що. Я на кредит не даю. Як присилає до мене по вино, то кажу, що вже не маю. Ховаю так, щоб його посіпаки не знайшли і не забрали селоміць». «Селімага п'є?» «Як хто почастує?» Сивенький ще взяв кілька фляшок. Василь дістав приказ занести всі куплені речі до хати. Сивенький з Мортоном пустився на обзорене містечка. А воно було колись доброю, хоч малою кріпостю. Тепер мури, окружаючи містечко, у кількох місцях розсипувалися. Також розсипувалася більша часть домів у місті. Оглянувши всі прірви в мурах, вернули домів. Там вже дожидав їх Селім. «Ефенді, я вже довго жду на тебе. Маю приказ привезти вас до Мутиселіма. Але, ефенді, маю тобі сказати правду?» «Очевидно». Мутиселім не дуже втішився вістю, що ти хочеш відвідати його. Він дістає, окрім плати на мешкання, 6000 п'ястрів. Він дістає ту плату так само, як я. Відколи я командантом цієї кріпості, не дістав ні п'ястра. Чи він має тішитися, коли до нього йдуть у гості такі достойники, як ти і твої товариші? Чим він прийме вас? Ну, я йду до нього на розмову, не на те, щоб їсти і пити. А все ж таки йому не личить на сухо приймати вас. Отже, він позвав до себе жидів, щоб від них позичити 500 п'ястрів. А жиди лише здвигнули раменами, бо все те, що вони колись мали, вже раніше помандрувало до палати Мутиселіма. Тепер він дістав лише одного барана, посліднього, який був у сусіда. На кредит? Очевидно. Але ж того замало. Одною бараниною не погостить вас. Бачите, який я клопіт маю через вас? Клопіт і страту. А чому це твій клопіт? І що ти тратиш, коли Мутиселім просить нас до себе?
Ге, бо тих 500 п'ястрів, які йому потрібні, щоби погостити тебе, я мушу пристарати. Видобути хоч би з-під землі. Пару п'ястрів я дістав від тебе за хату. Сього, що взяла Мерсіна, не рахую, бо з неї скорше душу видерби, чим одного п'ястра. Мортон був у своїй кімнаті. Севенький попросив Селіма заждати хвилинку і пішов до Мортона. «Чи ви хотіли би бути у Мутеселіма?» «Очевидно. Бути в Римі і не бачити папи? Коли ж бо ви не лише не смієте нічого балакати, але на добавок не смію бути вашим драгоманом, бо зараз виявилось би, що ви не турок. Пусте! Хочу бачити, як такий звір виглядає, які тут звичаї. Балачко переповісте мені, як вернемо домів. Піду до нього, хоч би і не запросив мене. А коли ж бо той меч султана всій кріпості не має чим прийняти нас? Бо або султан не платить, або його плату валі задержує для себе. Через нас наш газда в великій скруті, бо Мутеселім приказав йому на кошти нашої гостини принести 500 п'ястрів. А Селім не знає, звідки взяти їх. Нащо було мучити мене таким довгим ступним словом? Мортон крикнув, витягаючи калитку. Маю гроші, але 500 п'ястрів соромно давати на кошти прийняття таких людей, як ми. Дайте зо 2000. 1000 буде досить. Решту треба буде мати в резерві, бо, мабуть, на тій першій позичці не скінчиться. Севенький виймив з калитки 1000 п'ястрів, вернув до Селіма і дав йому. «Більше, як Мутеселім жадав!» Селім крикнув, здивований і врадований. «О, все рішучо забагато! Ну, тепер дам йому тільки половину. А тільки сам зажадав. А решту заховаю на другий раз». Селім сховав 500 в халяву, другі 500 держав у руці. «Чи маємо зараз іти з тобою?» спитав Севентій. «Ще ні. Мутеселім не має ні кави, ні тютюну. Це ж потрібне зараз, як тільки війдете до його гостинної. Насамперед занесу йому гроші. А він зараз купить каву і тютюн. Або я сам, ідучи до нього, куплю по дорозі. Тоді прийду по вас. Я не повинен говорити тобі сього, що про тебе чув від Мутеселіма, але ти мій добродій. Ти щедро заплатив мені за хату і тепер спас від великого клопоту». «Отже, мушу перестерегти тебе». «Мутеселім балакав, що про мене?» Севенький спитав здивований. «А що він може про мене знати? Мені, може, грозить яка небезпека?» «Ну, про тебе він чув лише все, що я сказав йому. Небезпека не грозить тобі ніяка. Я мушу сказати тобі лише все, що ти для Мутеселіма велика загадка, котра його сильно стурбувала. Він не дуже вірить, щоб ти, вислужений Мір Іліно, зійшов на купця. І не дуже вірить, що твій товариш, котрий не говорить, купець. Що купець – другий твій товариш, котрий сидить у хаті і нікому не показується. Мутеселім каже, що таке товариство купців дуже чудне. Він комендант кріпості, отже, мусить знати, хто ти і твої товариші. Будеш мусив показати йому свої подорожні грамоти і пояснити ціль твого приїзду сюди. «Ти мною не журися», – Севенький успокоював Селіма. «Мутеселім буде з мене вдоволений. І тобі подякую за те, що ти привів до нього такого гостя, як я». Селім побіг. А тим часом Севенький вийшов до Мерсіни. «А жду на тебе», – сказала вона. «Юшка для в'язнів готова, кава і дактилі куплені». «Вибач, але тепер не можу йти з тобою, бо мушу до Мутеселіма. Селім зараз прийде по мене». «До Мутеселіма? Ха! Хіба на твій кошт? Він такий скупий, що гостя й люлькою не прийме. Рештанти можуть ждати. Підемо, як вернеш від Мутеселіма». «Не годиться так. В'язень повинен дістати впору все, що йому належиться. Занеси їм їх юшку і передай їм все, що купила за мої гроші. Може, завтра піду з тобою». По хвилині надійшов задиханий Селім. Севенький і Мортон пішли з ним до сараю.
Гостинна, до котрої Селім завів їх, була доволі простора. Під стіною були розстелені коври на подушках. На середнім сидів довгий кощавий турок з кантистим лицем і хитрими очима. Він підвівся і рукою показав на коври по лівім і правім боці свого сидження. «Позволь, Мутеселіме, що я грамотами покажу тобі, кого ти запросив до себе», – Сивенький промовив до нього, подаючи йому подорожні грамоти. «Юсуф Паша», – Мутеселім прочитав. «Селімага говорив мені, що ти купець. Я покинув військову службу ради здоров'я. Я не второпаю. Як можна, будучи вже башою, покинути військо на те, щоб зійти на купця? Гадаю, що служити султанові – то найпочетніший і найпоплатніший хліб. І, будучи купцем, можна служити султанові. Від купців султан може мати докладніші вісті про все, що діється в закутинах його царства, як від валі і інших державних достойників». Служба принесла каву і напхані люльки. «Я зараз вгадав, що ти незвичайний купець». «А що тебе навело на ту гадку?» «Бо я трохи розумію дипломатію. Ти вислужений баша. Один твій товариш не говорить, третій сидить у хаті і взагалі не показується нікому. А чому він не прийшов з тобою до мене?» «Він не здужає». «Чи то дипломатична недуга?» Мистеселім спитав, хитро позираючи на Сивенького. «Може, і німота твого товариша дипломатична?» «Ти хочеш бути дипломатом?» Сивенький спитав, сміючися. «Моє питання, може, було не дипломатичне?» «Очевидно. Якби ти був дипломатом, то ти взагалі не питав би. Але все те, що тобі треба знати, виміркував би з того, що ми самі говоримо, і з того, що ми робимо. Якби я не був дипломатом, то мене були б зробили командантом такої важної граничної кріпості. Я тобі зараз дам доказ, що я багато знаю про тебе і твоїх товаришів, хоч ні тебе, ні їх не питав». «Де цей доказ?» «Отже, твоє товариство побільшиться ще о одного». Мутеселім урвав, ждучи, яке враження зробить його дипломатичний здогад. Сивенький справді глянув, здивований, на Газду. «Хіба думаєш про тих купців, яких ми дожидаємо тут?» «Ні, то буде хтось в дуже знищеній одежі або такий, якого ти хочеш переодягти з турецька». Здивування і цікавість Сивенького росли. «А що тебе навело на таку думку? А нащо ж ти купив новий одяг, коли з вас жадному не потрібний? Чи ще що піддав тобі твій дипломатичний хист? Я ще й те знаю, чому ти не привів до мене твого другого товариша, того старого, що лишився дома». «Ну? Бо він невірний. Він християнський джаур». Сивенький затривожився, але не показував всього. «А хто тобі сказав? Хто надув тебе?» – спитав. «А ніхто не сказав», – підшипнув мені мій дипломатичний хист. Мутеселім відповів тріумфальним голосом. «Якби він був вірний, такий як ти, як той німак, як твоя служба, то ти не купував би вина. Для кого ж це вино, котре ти купив у жида, як не для того твого товариша, котрий лишився дома? Як він п'є вино, то він невірний, але християнський пес». Сивенький розсміявся на ціле горло. Все, що тепер почув, успокоїло його. Значить, Мутеселім окружив його товариство шпіонами. «От тепер ти дав доказ, що не маєш найменшого дипломатичного хисту. Якби ти був скомбінував все, що підглянули твої шпіони, з тим, що чув від мене, то ти був би не...»
не нечистий, пророком заборонений напій, а медицина для недужого. У мого товариша хора нервова система, недомагання шлунка й обезсилення. Точно як у мене. Я мому Гекімові, лікареві, зараз прикажу всипати 25 палок. За що? Бо він не знає, яка медицина найліпша на хору нервову систему, на недомагання шлунка й обезсилення. Він каже мені пити юшку з павуків. Ах, я дам йому. А чи твій товариш уже всю медицину випив? Я чув, що ти купив кілька фляшок. Ще не всю. Як дозволиш, то пішлю по фляшку. А одна вистане? Я дуже недужий. Моя недуга застаріла і занедбана моїм Гекімом. Дістане 25? Пішлю по дві. Дві? Лише дві? На мою тяжку недугу? І Селім Ага не домагає. Ну і ти також, міркую, не дуже здоровий. Твій товариш, що не говорить, гадаю, не буде хлептати кави тоді, коли ми заживатимемо медицину. Бачу, твій сарай перемінився в шпиталь. До тяжко недужого зійшлися самі недужі. Справді, треба багато тої медицини. Селім Аго, пішли кого до мене по медицину. Зараз напишу і дам тобі писульку до мого товариша, що лишився дома, щоб тобі видав 5 фляшок. На нас 4? Лише 5? Спитав Мутиселім. А більше дома нема. Ну, хіба Селім Ага скочить до складу та візьме 10 фляшок? Як буде вертати зі сараю, заплачу. Селім Ага побіг і по хвилині вернув з 10 фляшками солодкого і тяжкого грецького вина. Мутиселім узяв фляшки під свою опіку, сам наливав. По кожних 3 чарках, які сам випив, доливав товаришам. Сивенький і Мортон були обережні, не допивали. Отже, Газдей небагато доливав їм. Медицина була сильна. Мутиселім став молоти язиком ні се, ні те. Цілком недипломатично закинув Сивенькому, що він шпіон великого візира, що його вислали з Царгороду до Азії, щоби придивився, як урядують слуги султана. Вихиливши ще чарку, випустив її з руки, впав горілиць на килим і захропів. «Випиймо останню фляжку і ходімо домів», – промовив Селім. «Як вип'єш ще одну чарку, також заснеш», – відповів Сивенький. «А як зайдеш тоді до хати? А як тобі мало, то нап'єшся у мене». «Ну, коли так, то ходім. Але на дорогу вип'ю ще одну чарку». «Про мене?» Селім випив ще одну. Сивенький і Мортон взяли його поміж себе і вивели з сараю. «Так-так», – бовтав Селім, – «держіться мене кріпко, бо ви багато зажили тої медицини. Аллах розумний, дуже розумний. Якби не його розум, то з винограду люди робили би чорнило, і не було б чим лічити нервову систему. Недомагання шлунка і обезсилення. Гик, гик. І втім проявляється великий розум Аллаха, що заборонив вино, але не заборонив недуги, ні медицину проти недуг. Гик, ефенді, чи ти знаєш, де моя хата? Мушу вас обох якнайскорше завести до хати, бо ваші ноги деревіють. Ой, як ви непевно йдете. Можу сильніше держати вас. Чи ти, Селіме, переглядаєш коли в'язницю? Щоднини? Все мій обов'язок. Можу подивитися, чи який в'язень не вмер, і чи вартові на місці. На доказ, що я був на обзоринах, підписуюся в книзі, що лежить на столі в кімнаті вартових. Але нині ти не був там. Не був? То завинила твоя медицина.
У книзі нема мого підпису. О, буде біда. Як на обзори не прийде Мутусилім, то стягне з мене кару. Велику кару, бо 50 п'ястрів. А маєш ключ від в'язниці? Ключ все в моїй кишені. То, може би, ти тепер пішов на обзорини? Побачиш, чи не вмер, хто підпишеться в контрольній книзі і спасешся від кари. А, хіба візьму вас з собою? Ви оба п'яні, боюся лишити вас. Гек? Гек? А чого ж ти привів мене під мою хату, коли ми йшли до в'язниці? Це ж не твоя хата, це в'язниця. Селім став грибти в кишені. Ключа нема. Гек? Як він міг пропасти з кишені? Не второпаю. Мортон держав Селіма, щоб не впав. Севенькі всунув руку в його кишеню, витягнув ключ, і брама відчинилася. Вартових не було ніяких. Знаючи, що Селім вночі не приходить на обзорини, вони або спали в своїй кімнаті, або сиділи в кав'ярні. «А де кімната вартових?» – Севенькі спитав. «А наприкінці коритаря, праворуч. Ти підпишеш мене в контрольній книзі, бо я хочу знати, як ти пишеш». Увійшли до кімнати вартових. На столі світився каганець, на стіні висіли два канчуки. Впрочем, кімната була порожня. «А де ключі від келії арештантів?» – Севенькі спитав. «В'язниця має лише один ключ від входових воріт. Двері келії мають лише засуви від коритаря. Підпиши мене, я сяду». Селім сів на землю, позіхнув, розтягнувся і заснув. «Ви сидіть біля нього, а я піду на обзорини», – Севенькі промовив до Мортона. «Мусите аж до мого повороту сидіти в темноті, бо я візьму каганець». «А як хто прийде? А як він проснеться?» «Чи хто прийде, дуже сумніваюся. Він буде спати, поки не збудемо його». Севенькі взяв каганець і вийшов на коритар. Відсунув засувку перших дверей і відчинив. Його щастя, що не переступив порога, бо був би впав у яму два лікті глибоку. Посвітив каганцем і на дні побачив старого жида. Запер двері і пішов далі. Відчинив другі двері. «Який дідько поночі товчеться, не дає спати?» В'язень воркнув до себе по-українськи. «Ти Іван Красій?» Севенький спитав його шепотом. В'язень підвівся, сів і уп'ялив очі в Севенького. «Чому не відповідаєш? Чи ти Іван Красій, син Клементія?» В'язень не відповідав. «Значить, я зле попав. Мені причудилося, що ти воркнув по-українськи до себе. Хто ти?» – спитав в'язень. «Насамперед, відповідай на моє питання. Мені потрібний Іван Красій. Тут ще ніхто не знає, хто я. Не знаю, з якої причини я мав би заявити себе. Тебе підіслав Мутусилім? Може, сам Валі? Як ти Красій, то мене післав до тебе і по тебе твій батько, отець Клементій Красій». «Мій батько? Він знає вже, де я? Хто ти? Як ти сюди дібрався? Ти без темничника? Без вартових? Маю йти з тобою?» «Тепер ще ні, бо я не знав, що сієї ночі буду у тебе, а що буде така добра нагода для побігу. Отже, я ще не приготовив усього, що потрібно. Якби ти тепер вийшов, то тебе зараз рано знов спіймали б». «А коли ж ти будеш готовий?» «Ще найбільше 2 доби просидиш тут. Ти, мабуть, голодний?» «Ще як!» «Під стелею діра. За годину спущу тобі на мотузку шматок хліба і кусень м'яса. Кусник хліба буде намочений у вині. Все покріпить тебе. Як висвободиш мене? Ну, мабуть, прийду так якось тепер. Видержиш?»
на коні. Як наїмся і ковтну чарку вина, то видержу. Хоч тепер я дуже обезсилений. А маєш тут якийсь скриток на ніж? Запорпаю землю. Отже, іду. На всякий случай лишаю тобі мій ніж. Як у мене ніж, то буду вільний, хоч би ти й не прийшов. Лише не роби нічого поквапливого, бо і сам не вийдеш звідси, і нам та твому батькові наробиш біди. Де мій батько? Він тут, з нами. Бувай здоров. За добу або дві прийду до тебе. Свенті запер двері, засунув і вернув до вартової. Селім спав. Усього мені вже забагато. Мортон привітав Сивенького. У Мутеселіма я сидів не наше на турецькій проповіді. З усього того, що там говорилось, я не розумів ні слова. А тепер ви не сказали мені, чого ми сюди прийшли, і чого я сиджу в тім казематі з тим п'яницею. Я балакав з Іваном Красієм. Дома розкажу вам усе. Тепер нам треба розрухати Селіма і якось притащити його до хати. Сивенький вписав у книгу, що лежала на столі, дату і ім'я команданта гарнізону. Усе з кінця. Коли скінчив про Івана Красія, його батько впав навколішки і став молитися. Сивенький пішов до своєї кімнати, втяв кусень м'яса і два кусні хліба. Одну скипку хліба напоїв вино. Все те закутав у хустину і прив'язав до неї довгий мотуз. Позвав Мортона. Вийшов з ним у сад і підійшов під мур в'язниці, де було вікно, до каземати молодого Красія. Сивенький був сильніший, Мортон – довший. Отже, Мортон виліз на плечі Сивенького і крізь вікно вкинув клунок, держачи кінець мотузка в руці. Витяг його без клунка. «Відрізав ножем», – Сивенький сказав. «Ходім спати». На другий день Сивенького збудив Юрко, досвіта, приводячи Шамая з Асахаду. Цей витягнув з-за пазухи і передав Сивенькому два листи і ще якісь грамоти. А у першому листі Місах завіщав, що пару днів по від'їзді Сивенького приїхав до Ангори Анадолі Казіаскері, найвищий суддя Турецької Азії. Ангорський валі і Місах розказали йому все, що знали про ерзерумського валі і його Макреджа. Кінець слідства такий, що ерзерумський валі скинений. Макреджа Казіаскері приказав арештувати, але він утік з цілою касою вілаєту. Цей лист Місах написав з Ерзеруму і вислав до Орбея в Асахаді з просьбою, щоб Орбей, котрий, мабуть, знає, де Юсуф Паша, передав листа адресатові. Другий лист був від Орбея, котрий звіщав Сивенького, що дістав приказ відступити частину пасовиськ своєї орди для аулу запорожців, котрі сидять в Ангорщині, бо аул, за згодою ангорського валі і нового валі в Ерзерумі, переноситься в Ерзерумщину. Орбей закінчив словами: «Найдальше до року будеш міг твій план виконати. Не сумніваюся, що відвідаєш мене». «Дуже добрі вісті», – сказав Сивенький, затираючи руки. «Надіюся, що і тут пощастить нам». «В'язень тут?» – спитав Шамай. «Є. Цієї ночі, гадаю, вихопити його». «Наш бей дуже втішиться, як почує про це. Але ж прочитай решту. Як лист бея до тебе був уже готовий,
з Ерзеруму прийшов гінець від князя Аскерії від нового валі з грамотами. Дві такі грамоти Орбей посилає тобі. Одну лиши в себе, другу передай Мутеселімові. Севенький глянув на грамоти. То був приказ, зобов'язуючи кожного команданта військових відділів, кожного бея, кожного Мутеселіма і взагалі кожного праведника, щоб ерзерумського Макреджа, де б він не показався, спіймати, скрутити і живого чи мертвого приставити до Ерзеруму. «Бей того дає тобі сей приказ», – Шамай додав, «бо чув, що Мутеселім у Бурді – приятель Макреджа. При його помочі злочинець хоче пробратися на Кавказ. А може він уже тут?» «Сумніваюся, бо він, як пустився сюди, то їде манівцями. Я їхав на правці, тому так скоро заїхав. Може, тут буде потрібна моя поміч?» «Хіба посередня? Ти на всякий випадок лишися тут ночувати. Відпічнеш і будеш міг розказати Беєві про вислід нашої подорожі. Йди до послідньої кімнати. Там знайдеш ковтюків. З в'язниці». Шамай пішов до запорожців, Севенькі до отця Клементія. «Як не переб'є яка перешкода, то сеї ночі увільнимо вашого сина. Зап'ю так, як учора, Мутеселіма і Селіма. Як не можна буде Мутеселіма, то Селіма таки тут, у його власній хаті. Вийму з його штанів ключ від тюрми і виведу Івана. Тут переодягнемо його і нагодуємо. Брамою не можна його вивезти з міста, бо в брамі день і ніч сторожа. Зате мур, оперізуючись у славну кріпость, такий, що не в однім місці можна цілком вигідно перелізти. Одно таке місце покажу Василеві і передам йому Івана. Вони перелізуть мур, і Василь заведе Івана до скритка. А ми виїдемо з кріпості брамою і зійдемося з ними. Не зараз, щоб Мустеселім не догадався, що то ми викрали Івана. Іван лишиться в скритку, а Василь верне сюди. Ми ще переночуємо тут і виїдемо завтра в полудне або аж смерком. Севенький пізвав до себе ковтюків. Ти, Василю, осідлай зараз три коні. Мого, Мортонового і свого. А ти, Юрку, принеси 5 пляшок найліпшого солодкого вина і постав у моїй кімнаті. Коли вино вже було в хаті, Севенький, Мортон і Василь сіли на коні. Ідучи попід мури міста, Севенький звернувся до Василя. В однім місці зупиню коня і стану плечима до муру. У тім місці мур сильно вищерблений. Перед ним дерева і кущі, так що з вулиці сеї щерби не видно. Затям собі добре це місце, бо туди виведеш Івана. Затямити легко, бо по тім боці муру 2 високі пальми. Поїхали. Василь добре придивився щербі, кивнув головою на знак, що затямить, і товариство виїхало з міста. «Добре дивися, куди їдемо, бо Івана поведеш вночі, і вночі вертатимеш до міста. Очевидно, також тою щербою в мурі». Товариство з'їхало з дороги і пустилося в ліс каменистою поточиною. По якимсь часі виїхали на галявку. «Вітці, зачнемо глядати місце на скриток для Івана», – промовив Севенький, зіскакуючи з коня. «Ти, Василю, лишися тут з кіньми і дожидай нас. Ви», – звернувся до Мортона, – «а йдіть направо, я піду наліво. Хто з нас скорше знайде догідне місце, вистрілить з пістолі». Оба щезли в кущах. Минуло півгодини. Севенький не знайшов іще доброго місця. Вже пустився в бік, де ще був Мортон, коли недалеко гукнув стріл. Пішов туди і вийшов на маленьку поляночку, на котрій стояли 3 великі старі дуби. Станув під одним дубом і став озиратися, наслухувати. Коли так думав, де би той Мортон міг бути, гукнув другий стріл над його головою, глянув угору і побачив Мортона, що сидів на гілляці дуба і курив люльку. «Як ви там вилізли? Чого?» – спитав.
Виліз по сім дубчаку, що росте біля свого старого тата. А з дубчака на сьогі ляку. Та чого? Бо тут добре місце на скриток. Ось тут над цією гіллякою діра. Дуб дуплавий. Ми всі могли би там залізти, і ніхто не знайшов би нас. Лише треба дати зотри поперечки, щоб Іван міг вигідно сидіти, дожидаючи нас. Сивенький поліз дубчаком до Мортона і встромив голову в дупло. Скриток справді був добрий. Пішов до Василя, і всі три стали робити з галузя поперечки, які повбивали в дуплі. Коли все вже було готове, пустилися назад до міста. «Знайдеш дорогу вночі?» – Сивенький спитав. «Знайду. Щоб ліпше затямити, я поведу вас тепер аж до щерби в мурі». Василь показав, що дорогу добре затямив собі. На порозі хати привітав їх Селім. На його лиці була тривога. «Ефенді», – промовив, – «ходи до моєї хати. Мушу тобі сказати щось, але в чотири очі». Коли йшли до кімнати, Сивенький побачив Мерсіну. Вона хлипала, позираючи боком на нього. «Погано! Нещастя! Макредж тут!» Селім промовив, коли вже були в його кімнаті. «Ну, це справді нещастя, але для Макреджа. Чи ти його приятель, що так затривожився?» «Все твоє нещастя. І моє, бо я твій приятель. Мутеселім просить тебе до себе. Що з того вийде? Що з того вийде?» «Ну, дістанеш одного арештанта більше». «Знаю, що дістану. Буду мусів заперти мого приятеля, мого добродія». Мерсіна аж спухла, так плаче. «Плаче, бо буде мусіла варити юшку ще для Макреджа». «Для Макреджа? Не для Макреджа, а для тебе. Для тебе і твоїх товаришів, бо вони твої спільники». До Мутеселіма приїхав Макредж. Коли Мутеселім розказав йому про тебе і твоїх товаришів, коли розказав про ваші багатства, Макредж сказав, що ти дуже небезпечний шпіон і приказав арештувати тебе. Ось чого Мутеселім просить тебе до себе. Якби ти не хотів іти, то підеш просто до в'язниці. А я тобі кажу, що до в'язниці піде Макредж. Макредж? Начальний суддя Вілаєту? Ефенді, ти з остраху збожеволів. Я тобі зараз скажу, як до того прийшло і як те все скінчиться. Макредж приказав ув'язнити мене аж тоді, коли від Мутеселіма почув, що ми великі багачі. Правда? Він аж тоді сказав, що я шпіон. Все правда? Але все тобі не поможе? Отже, він приказав ув'язнити мене тільки на те, щоб дістати окуп. А я тобі кажу, що я окупу не дам і до тюрми не піду. Ходім. Сивенький узяв грамоти, які йому приніс Шамай, і вийшов зі Селімом. За ним на його просьбу пішов Шамай. Цілий дім був окружений арнавтами. Також вулиця була... щоб кони провітрити і розрухати. З тобою був той побожний, що не говорить? Він не такий побожний. Бо десь колись, як гадаю, що споза вашого товариства ніхто його не чує, так і бовтне якесь слово. Ще й мовою, якої тут ніхто не розуміє. Справді? Я післав по тебе, щоб тебе переслухати. Справді? І твої слуги балакають деколи мовою, якою тут ніхто не розуміє. Справді? Ти казав мені, що третій твій товариш недужий, і того не виходить з хати. Це неправда. І він не турок. Справді? Ти казав мені, що ти паша і купець. Або одне брехня, або друге.
А може одне і друге. Ти тут цілком не поводишся так, якби був купцем. Справді, якби ти був турецький паша, то ти не приймав би послів такого ворохобника, як бей Асахацької орди. Справді, все справді вивело Мутеселіма з рівноваги. «Ти шпіон!» – крикнув і плеснув у долоні. До кімнати ввійшли два арнавти. «Відставити його до в'язниці!» – приказав Мутеселім. Севенький схопився і виймив два пістолі. Ліву руку з пістолею звернув до арнавтів, другу – до Мутеселіма. «Беріть мене!» – сказав. «Але хто перший рушиться з місця, дістане в лоб. Він і Мутеселім». Хвилину Мутеселім сидів німий. «Відкличеш приказ чи ні?» – Севенький спитав. «То не мій приказ», – вибовтав Мутеселім. «То приказ Макреджа. А він, як схоче, то й мене може ув'язнити». «А я тобі кажу, що не він тебе ув'язнить, але ти його всадиш у тюрму і відставиш до Ерзеруму. Приказ я тобі дам». «Ти з жаху збожеволів? Де той Макредж?» «Просіть його сюди», – Мутеселім сказав до арнавтів. Макредж увійшов і сів біля Мутеселіма. Свенький стояв на середині кімнати. «Ось тут стоїть той Юсуф», – Мутеселім промовив до Макреджа. «Він заперечує вину». «А це йому не поможе», – відповів Макредж. «Його вина доказана. Запри його в темницю. Завтра відійшлемо до Ерзеруму, де його без суду й повісять». «А чи не ліпше було би, – Мутеселім замітив, – покарати його інакше? Покарати так, щоб кару затямив аж до смерті, і щоб падишах мав всього яку користь? Як це розумієш? Нехай викупить своє життя і життя своїх товаришів». «А яка вартість твого життя?» – Макреч спитав Сивенького. «Жадна». «Вдурів!» – крикнув Макреч. «А твоє життя має яку вартість?» – спитав його Сивенький. «Бодай 10 000 п'ястрів. А моє життя ціню, бодай, 10 000 разів тільки що твоє. Це виходить на 100 000 000 п'ястрів». «Ти такий багач?» «Багач. Але моїх маєтків зі собою не вожу». «Ну, все ж таки, тут, у Бурді, твоє життя має вартість не менше, як 20 000 п'ястрів». «Не буду сперечатися». «Так само життя того твого приятеля, що не говорить». «І цього не перечу». 10 000 – другий приятель». «Щонайменше». «Твої слуги, бодай, по 5 000». «Як не більше». «Отже, разом 60 000». «Ти добре зрахував. Коли заплатиш?» «Ніколи». Макреджі і Мутеселім зглянулися розчаровані. Перший отямився Макредж. «Коли не хочеш заплатити грішми, то заплатиш життям», – зашипів. «Приклич арнавтів», – звернувся до Мутеселіма. «Всіх, які є в сараю, бо той отчайдух буде боронитися». «А я сам хотів просити тебе», – Сивенький промовив до Мутеселіма, «щоби ти арнавтів пізвав сюди, бо я приказую тобі ув'язнити цього опришка». «Ти? Кого?» – Мутеселім спитав протяжно. «Макреджа? А він був Макреджом, а тепер вже ним не є. Казіаскері приказав арештувати його. А він утік сюди. Відси хоче втекти на Кавказ. Мене чіпився тільки на те, щоб украсти гроші мої й моїх товаришів. Як не хочеш сам зігнити в темниці, зараз ув'язни його». «Що я чую?» Мутеселім крикнув, звертаючися до Макреджа, що поблід як стіна. «Не розумію його», – вибовтав Макредж. – «Мабуть, збожеволів, коли не хоче викупити свого життя і ще таке верзе». Сивенький витягнув з-за пазухи грамоту
і подав її Мутеселімові. «Читай!» Мутеселім взяв грамоту і насамперед глянув на підписи. «Підписаний Казіас Кері. І хіба в Верзерумі вже інший валі?» «Інший. Бо той, котрого ти знаєш, великий приятель і опікун всього бувшого Макреджа, вже прогнаний». Мутеселім став читати письмо. «Чи тебе вислав сюди Казіас Кері? Або й сам султан?» – спитав Сивенького, прочитавши грамоту. «Чому та грамота не прийшла з Ерзеруму просто до мене? Чи мені не вірять? Чому ти ще вчора не сказав мені, що привіз таку грамоту з таким приказом? Приклич арнавтів! Не тебе, а Макреджа арештую!» А в руці Макреджа лиснув кинджал. Він схопився, і Закис Сивенький встиг простягнути по нього руку, щез за дверми. Сивенький вибіг за ним. Макредж лежав у сінях на землі. На нім Шамай. Селім, котрий увесь час перепалки в селямліку стояв під дверми на підслухах, приказав Макреджа зв'язати і відставити до в'язниці. Сивенький вернув до селямліку. «Вибач», промовив до нього Мутеселім, подаючи йому люльку і сам запалюючи її. «Я твій приятель, але я мусив слухати Макреджа, бо не знав, що його скинули. Ще й гончі листи розіслали за ним. Простиш мені? Ну, як будеш поводитися так, щоб я міг забути твою провину?» «Забудеш, бо ти забудько». «А що я ще забув?» «Прислати мені обіцяну медицину». «Я не забудько. За медицину не забув. Вона вже в мене. Коли я до сей пори ще не прислав тобі її, то це лише тому, бо ти арештував мене. То, не забуваючи про медицину, забудь про той арешт. Коли прийшлеш медицину?» «Той Макредж до решти попсував мені нервову систему». «Ну, дам тобі медицину ще ліпше, як була вчорашня». До селямліку війшов Селім Ага і заявив, що з Ерзеруму приїхав Чавш, поліцай. «Нехай прийде», – приказав Мутеселім. Чавш увійшов, подав Мутеселімові пакет і вийшов. Мутеселім розпечатав пакет, виймив письмо і став читати. «То письмо від Анатолі Казіас Кері», сказав, прочитавши. «Пише мені, що валі прогнаний, та щоби, якби тут случайно появився Макредж, я арештував його і передав Чавшові. Але дай сильний конвой. Дам 10 арнавтів, бо з ним піде ще другий арештант. Казіас Кері пише, щоби я зараз вислав до Ерзеруму того московського шпіона. Пише, що я ручу за нього моєю головою. Шпіона вишлють аж до Стамбула». Вся вість була для Сивенького сильним ударом. «Коли транспорт відійде?» «А завтра перед полуднем. Тепер напишу рапорт. Не забудь за медицину і прийди до мене завтра рано. Побачиш, як обезпечу Макреджа, щоб по дорозі не втік». Коли Сивенький вернув до хати, Мерсіна розплакалася. Тепер з утіхи, що її комірникові нічого не сталося. А за ці сльози втіхи та щирої приязні дістала добрий бакшиш і гроші на додаток до харчу для в'язнів. «Лише тому поганому Макреджеві не дам нічого. Ні моєї юшки не дам. Поганець!» Сивенький пішов до своєї кімнати, скликав товаришів і розказав їм, що сталося. «Як не видобудемо сина з в'язниці вночі, то він пропав», – сказав стурбований Клементій. «Гадаю, що видобудемо його. Мутеселім уже пригадував мені мою обіцянку, котрою я цілком не обіцював йому. Нині треба буде йому і Селімові дати подвійну дозу тої медицини. Гадаю, що і в Мерсіни нервова система не дуже здорова, що і їй потрібна медицина». «А може, не схоче пити?» –
– замітив отець Клементій. «Не скажу їй, що то вино. Скажу, що це медицина. Як покушає солодке, ще й тепле, то вип'є стільки, скільки треба, щоб заснути аж до ранку». «Тепле? Очевидно. Гаряче вино смачніше і зрадливіше. Зразу ділає непомітно, та опісля вбиває доразу». На розмові й укладанню планів викрадки Івана зійшов день. Коли смерклося, товариство сіло до вечері. «Ти прийшов по медицину?» – спитав його Сивенький. «Вибач, що ще не післав тобі, але я сам тепер гадав зайти до тебе і принести медицину. Впрочем, я повинен бути тобі вдячний за честь, яку робиш мені, навідавшися до мене. При сій нагоді покушаєш медицини, якої я в твоїй хаті не міг би дати тобі. Зараз принесу». Савенький пішов до кухні. Надійшов саме в хвилині, коли Мерсіна начерпла з горшка ополуникам горячого вина і вливала в свій рот. Побачивши Пашу, жахнулася і кинула ополуник у кут. «Я кушала, чи вже досить гаряче?» – звинялася. «Такого свинства не пила би?» «То, мабуть, так виварилося», – замітив Савенький, показуючи на горнець. «Я наляв повно». «Очевидно, що виварилося. Бачиш, яка пара садить!» Савенький налив гарячого вина до чарки і вернув до Мутеселіма. «Стрібуй!» Мутеселім потягнув раз, другий, третій. «Вся медицина – то молоко, яке пливе з дерев раю», – замітив. «Маєш багато такої? Для тебе вистане. Я прийшов не лише відвідати тебе, але й порадитися». «Медицини вже не хочеш? Чому ні? Принеси, і я розкажу тобі, в чим діло». «Пропав наш план?» – спитав отець Клементій Сивенького, коли виходив по вино. «Коли Мутеселім тут, то не будеш міг вийти до в'язниці. І ключа від Селіма не дістанеш, бо буде тверезий. Зап'ю їх тут. Кілька чарок такого вина повалять і слона». Не то непривичного до гарячих напитків турка. «Ось щось ця медицина дуже виварюється», – замітив Сивенький, увійшовши до кухні. «Вже й половини горшка нема. Мушу додати ще дві пляшки». «Додай, додай», – Мерсіна лепетіла, ледве держачися на ногах. «То Селім пильнував хвилю і зле пильнував, отже збігла». Сивенький вернув до Мутеселіма і подав йому чарку. Сей випорожнив її доразу і сів на коврі. «Тепер до діла. Як гадаєш, що сталося би зі мною, якби Макредж утік з в'язниці? Або якби шпіон втік? Або якби вони оба втікли?» «Міркую, що тебе повісили б». «Отже, бачиш, я додумався до того, що мені не вільно покладатися ні на кого. Я мушу сам пильнувати їх. Я прийшов сюди по ключ і піду до в'язниці на обзорини. «Селіме!» – крикнув. Селім увійшов. «Дай ключі від в'язниці». Селім подав йому ключ і вийшов. Пішов до кухні, будь-то би пильнувати медицину, щоб не збігла. «Ще одно», – Мутеселім тягнув далі. «Макредж добре крав. Він безпечно переладований золотом, яке спроневірив султанові. А чи можна все золото лишити при нім? Я гадаю, що як утече з в'язниці або по дорозі
Арнавтам, то втече з золотом. Що ти зробив би? А я відобрав би від нього всі гроші. І передав би їх чавшому новому валі. Отже, і я так хочу зробити. Піду до в'язниці і відберу гроші. Бо то гроші падишаха. Тебе візьму з собою, щоб ти поміг мені і був мені свідком. Але ще одну чарку медицини ковтнем? Ковтну й три. Севенті знов зайшов до кухні і приловив Селіма, як вихиляв чарку. Поклипав його по рамені. «Пий, друже!» – заохочував його. «Ти так само не дуже, як Мутиселім. А де Мерсіна?» «Вона? Вона спить!» Севенькі начер вина і поступив до товаришів. «Ніч, мабуть, для нас пропала, бо Мутиселім завзявся щогодини візитувати в'язницю. Але як не зап'ю його тепер, то висвободимо Івана по дорозі, як його будуть вести до Ерзеруму. Нас є п'ятеро. Шамай поможе нам. Конвой буде дуже слабий. Окрім Чавша буде тільки 10 арнавтів. Таку банду зле зазброєну легко переможемо і арештанта відіб'ємо. Ти, Юрку, йди до кухні, набери з горшка чарку вина і з ним жди під дверима моєї кімнати. Як плеснув долоні, вступи до кімнати і чарку подай Мутиселімові. Хочу запити його так, щоб не міг вийти на обзорені в'язниці. Селім, що вино викрадає з горшка то полоником, то чаркою, вже п'яний. Коли Севенький вернув до Мутиселіма, той сидів з головою між колінами. «Це ти, Селіме?» – спитав, підвивши голову. «То я, Юсуф Паша. Селім зараз прийде». «Але зараз...» «Бо я вже йду до в'язниці. Маєш ще одну чарку?» «Давай, не зашкодить». Севенті подав чарку. Мутиселім випорожнив, віддав і плеснув долонями. До кімнати увійшов Юрко. «Як я прийшов до кухні набрати вина?» – шепнув до Севенького. Селім уже лежав біля Мерсіни і хропів. «Нарешті прийшов Селім». Мутиселім бовтав, позираючи на Юрка. «Поможи мені встати, бо йду до в'язниці. Ну, може, на дорогу вип'єш ще одну чарку?» – сказав Севенький. «Тепер ні, бо готов ще впитися. Як верну з в'язниці, тоді вип'ю хоч би й ціле відро. Ходім, Селіме, поможи мені». Юрко стояв з чаркою в руці, підсміхаючися. Не знав, що робити. «Ну, коли він уже такий, що взяв тебе за Селіма, то можемо йти. Будь йому його Селімом. Поможи йому на ноги. Але держи цупко, щоб не впав». Юрко взяв Мутиселіма під пахву і підвів його на ноги. «Веди!» – Мутиселім крикнув. «Ти, ефенді, підеш з нами». Севенький пішов до Василя. «Ти, Василю, підеш з нами, бо Юрко перемінився в Селіма Агу. Як ми війдемо в в'язницю, то лишися під її брамою. Можливо, що Іван Красій вийде й сам. А ми ще лишимося всередині. Тоді ти заведеш Івана до хати. Нехай зараз переодягнеться і зголить бороду. Якби ми довго не приходили, то верни назад і шукай нас у в'язниці». Свенький вийшов з хати і пішов за Мутиселімом, котрого вів Юрко. «А відчини!» Мутиселім сказав, коли вже станули під брамою в'язниці. «Селім не має ключа», – Севенький замітив. «Ти вже забув, що ключ у твоїй кишені?» «Правда, правда, але то не моя робота крутити ключем. Вийми, Селіме, з моєї кишені і відчини». Юрко добув ключ, відчинив, і всі три ввійшли. Всередині було дуже темно. Отже, Сивенький вів їх. Завів до кімнати вартових. Як попередньої ночі, так і тепер була порожня. Сивенький взяв каганець і пішли далі. «Де сидить московський шпійон?» «Тут», – відповів Сивенький, показуючи на двері. «Селіме, відчини!» Юрко відсунув засуву і відчинив двері.
собака лежить на дні. Але він хіба не живий? Бо не рухається. Ну, як хочеш, то я допевнюся, сказав Сивенький. Сивенький скочив до ями і нахилився над лежачим. Як відійдемо з-під твоїх дверей, і як у коридорі зробиться темно, то вилізь і тихцем та хільцем вийди. Рівно 18 кроків наліво, відтак 20 направо до брами. Брама не замкнена на ключ, лише приперта. За брамою дожидає тебе наш товариш, шептав до в'язня Сивенький. Ну, ти живий? Ти живий чи вже здох? Крикнув опісля голосно по-турецьки. Живий, відповів йому Мутеселім, бо рушив ногою. Сивенький виліз із ями, і всі три пішли далі. Мусили зазирати до кожної келії, бо ніхто з них не знав, у котрій сидить Макреч. Мутеселім ганьбив за все Юрка послідніми словами. «Селім не знає, де всадив того злодюгу!» – викрикував. «Ну чи бачив хто другого такого команданта в'язниці?» Прийшли під послідні двері. Каганець висунувся з руки Сивенького, упав на землі і згас. Сивенький став кресати і надслухував. Каганець заблимав наново аж тоді, коли Сивенький доміркувався, що Іван уже за брамою. Ковтюк відсунув засуву і відчинив двері. «Ви надумалися і приходите випустити мене?» – Макрець спитав, підійшовши до дверей. «Випущу тебе?» – Мутеселім відповів. «Як заплатиш окуп. Як зараз тут вичислиш по 3000 п'ястрів для кожного з нас. Що ти прийдеш по окуп, я знав, бо знаю тебе. Але я ще не знав, що ти такий безличник. 3 чи по 3000? Значить, 9000? Ха, гадаєш, що я не вмію рахувати? Не маю стільки. Мусиш мені лишити щось на дорогу і на прожиток, бодай на перші дні в чужім краю. По 3 не даш? Не дам. То даш по 4. Не дам, бо тільки не маю. Не маєш по 4, то маєш і даш по 5. Не торгуйся, бо як бачиш, я не спускаю, але навпаки все йду вгору. Хоч би і справді я мав стільки, то не дав би, бо не хочу твого нещастя. Якого нещастя? «Вдавайся тими грішми! Заплачу!» «Давай!» Макредж витягнув з глибокої кишені мішок, закутаний у шовкову хустину, і став числити. «Зав'яжи ту хустину і подай мені!» Мутеселім приказав, коли відчислений гріш вже лежав на купі на землі. «Дам! Але аж тоді, коли не лиш ти, але й той ефенді поклянеться, що пустиш мене!» Сивенький не мав охоти зробити цього, але щоб скорше вийти з в'язниці, мусів. Мутеселім узяв хустину з грішми, і вони пропали в його кишені. «Завтра прийдіть до мене, то я виплачу вам ваші пайки. Селіме, запри двері. Він лишиться тут». «Ні», – промовив Сивенький. «Не лиш ти, але і я», – заставив моє слово. «Або віддай йому гроші, або випусти його». «Та нехай іде! Вилізь, собако, і йди за нами!» Мутеселім протверджувався щораз більше. Сивенький потерпав, що як вийдуть на вулицю, то Мутеселім пізнає Юрка. «Ой, не ялося, щоб той драбуга вийшов відси вкупі з тобою і зі мною!» промовив, коли Макредж уже виліз із ями. «Може би, Селім вивів його за браму? Ми оба вийдемо, як він уже щезне!» «Добре кажеш. Нехай так буде. Дай Селімові ключ!» Юрко зрозумів Сивенького. Хоч знав, що брама не замкнена на ключ, він сягнув до кишені Мутеселіма, виймив ключ і потягнув за собою Макреджа. По хвилині
Сивенький вивів Мутеселіма. Ключ був у замку. Перед брамою не було нікого. «Де Селім?» Мутеселім спитав вже майже цілком тверезий. «Мабуть, пішов домів, бо там ще решта тої райської медицини. Шибеник! Ходім скорше, бо готов усе випити!» Скрутив ключ, сховав до кишені і хоч ще непевним кроком пустився з Севеньким до його хати. Випив ще три чарки. Коли зажадав четвертої, почув від Севенького, що вже нема, бо Селім, котрий вернув раніше них, випив стільки, що повалився на землю і спить. «Я завтра прийду до тебе і зроблю ціле відро», – Севенький сказав. «Також лишу тобі рецепту, як це робити». Послідних слів Мутеселім уже не зрозумів. Зрозумів лише те, що медицини вже нема, та що йому пора йти домів. Був такий п'яний, що один Севенький не годен був удержати його на ногах. Отже, закликав до помочі Юрка. Василь, на приказ Севенького, витягнув з кишені Мутеселіма хустину з грішми Македжа. Севенький і Юрко завели Мутеселіма, майже несучи його до сараю, і вернули домів. Іван Кресій вже був переодягнений. «Підемо», – сказав Севенький. «Дайте мені старий одяг Івана». «Нащо?» – спитав його отець Клементій. «Це таке лахміття, що гідь у руку взяти, щоб турків навести на фальшиву тропу. Дайте, бодай, кафтан». Севенький узяв кафтан під паху та з Іваном і Василем вийшов. Підвів їх під щербу в мурі, і коли вони вже щезли за муром, пішов далі. Підійшов до того місця, де замість муру приступу до міста боронила глибока, майже бездонна скалиста пропасть. Севенький кинув кафтан так, що він завис на острім канті скали. Вернув домів. Приказав товаришам лягати спати і сам ляг. За дві години вернув Василь. Досвіта Севенький вийшов з Василем до міста купити коня для Івана. Щоб не було якого підозріння, цей кінь мав вийти з міста будь-то би в'ючак, обвантажений різними речами товариства і харчами. Одночасно з Севеньким з хати вийшов Селім Ага. Пішов до Мутеселіма по ключ від в'язниці. Коли Севенький вернув з конем, у хаті вже був Селім. Рвав собі волосся. «Нещастя! Нещастя сталося!» – кричав. «Я зарізаний! То та пропаща медицина все те наробила!» «Що наробила? Що сталося?» – питав Севенький. «Приходжу до сараю, щоб узяти ключ і заглянути до в'язниці. Служба сказала мені, що Мутеселім сам пішов до в'язниці. Біжу я туди, а він гоп мене в писок. Кричить, що Макредж втік, що шпіон втік, що з його кишені щезло 18 тисяч п'ястрів. Каже, що ті гроші, мабуть, я вкрав йому ще тоді вночі, коли разом з ними з тобою візитував в'язницю. Я йому клянуся, що я вночі у в'язниці цілком не був, що спав дома. А він мене знов гоп у писок, післав мене по тебе. Просить, щоб ти зараз пішов до нього». «До в'язниці?» «Так». «Я не дурний. Скажи мені правду. Чи ті два в'язні справді втекли?» «Втекли? Гарнав, ти вже перетрусили цілу в'язницю, цілу касарню, ціле місто. Знайшли кафтан шпіона на скалі фоси. Спустилися на трьох докупи зв'язаних арканах аж на дно фоси, але тіла не знайшли. Значить, шпіон не впав до фоси? Він і Макредж, мабуть, перелізли через мур, бо то невелика штука». «А що ж тобі грозить?» «Очевидно, що шибениця. Хоч ключ був у Мутеселіма, я виновник, бо я не повинен був давати йому мого ключа». «А що ти зробив би, якби тепер дістав, нехай, 16 тисяч п'ястрів?» «Що зробив би? Сказив без утіхи. Або ні, я зараз утік би». «Ну, я питаю тебе, бо міг би пристарати для тебе які гроші». «Що ти кажеш? Якби пристарав для мене яких 5 тисяч п'ястрів, то був би моїм спасителем і основателем мого дочасного щастя». «Отже, слухай. Макреджа випустив з в'язниці сам Мутеселім,
зате дістав 18 тисяч п'ястрів. Ті гроші він загубив у мене. Я тобі дам їх. Чи можеш купити коня? Але зараз. Так, щоби до 10 хвилин щезнути відси. За 5 хвилин? Коня не куплю, лише позичу. Знаєш від кого? Візьму Мутиселімового коня. Чи за годину можеш бути вже так далеко, щоби погоня не спіймала тебе? Та за годину буду за границею. Отже, бери ті гроші, які Макредж дав Мутиселімові, і втікай. Севенький дав йому хустину з грішми Макреджа. Брате, батьку, тільки грошей нараз я ще ніколи не бачив. Я ніколи й не мріяв, що колись в житті буду мати такий маєток. Не гайнуй часу, втікай. Береш що з хати? Та що, подерти килими ж каралущі з яєць? А Мерсіна? Пришлю потім за нею післанця. То бувай здоров. Сивенький випхав його з хати. Селім побіг до сараю Мутиселіма. Взяв його коня і виїхав з міста. В чверть години опісля Мутиселім прислав Арнаута спитати, чому до в'язниці не приходить Селім-ага з Юсуфом. Сивенький переказав Мутиселімові Арнауту, що медицина готова і жде на Мутиселіма. Знов минуло чверть години. І знов прийшов Арнаут зі строгим приказом, щоб Селім-ага і Юсуф-паша прийшли до в'язниці. Савенький казав переказати, що має для Мутиселіма якусь новину. Прибіг Мутиселім. Лютий-прелютий. «Чому не приходите, коли вас кличу?» – ревів хриплим голосом. «А кого ти кликав? Хто мав прийти до тебе?» «Селім-ага і ти». «Ну, Селім-ага не міг прийти до тебе». «Не може прийти і не прийде». «Не прийде? Як сам не прийде, то приведуть його Арнаути скованого». «І Арнаути не приведуть його». «Побачиш, що приведуть». «Не приведуть, бо його вже нема тут». «Нема? А де ж він дівся?» «Втік». «Чого? Куди?» «Втік, бо з в'язниці випустив двох в'язнів». «А от куди втік? Не скажу». Мутиселім стояв хвилю, неначе громом поражений. Аж по довгій хвилині промовив. Може він вкрав мої гроші? Не скажу. А що б його за ті мої гроші? Якби не ті гроші, то я благословив би його побіг. Своєю утечею дав він доказ, що в'язні втікли не з моєї вини. Гроші, правда, пропали, але я спас мою шию. Як будеш в Ерзарумі чи в Ангорі, посвідчиш, що то Селім-ага, командант гарнізону, випустив шпіона? Ну, як лише буду там, посвідчу. А саме тепер я дав приказ кульбачити наші коні. Зараз від'їдемо відси. У мене ще дві пляшки медицини. Дати тобі? Не хочу. Вже більше й не гляну в бік того чортівського напою. Мутиселім, трохи врадуваний втечею Селім-аги, хоч і лихий на нього за крадіж грошей, вернув до себе. Тим часом товариство сіло на коні і, не прощаючися з Мерсіною, котра ще спала, від'їхало. За півгодини були під деревом, на котрім сидів Іван. Ще лиш півгодини і знайшлися за межею влади турецького султана. Їхали до своїх. Не вб'ю його. Оповідання. Коні пріли. Вітер відривав від їх писків великі клапті піни, бо козаки гнали, як залюблені до давно невиданої любки. Мусили поспішати, щоби надолужити час, прогайнований сипанням могили. Душогубів треба було доконче надігнати перед заходом сонця. Недалеко зачинався ліс, де вони, як козаки здогадувалися, будуть ночувати. Вночі та ще й в лісі не знайшли б їх, і мусили би самі